Вже з наступного тижня на полицях вінницьких магазинів товари російського виробництва можна буде побачити, як то кажуть, неозброєним оком. Продукцію сусідньої країни промаркують. Відсьогодні у Вінниці також під забороною і піротехнічні засоби. Щоправда, тимчасово. Так вирішили депутати Вінницької міської ради на позачерговій сесії. Вони переконані, ці ініціативи вінничани зрозуміють, адже патріотизму та свідомості нашим людям не позичати. Докладніше по темі розповідає Слава Зарубінська. На вимогу вінничан відгукнулись у мерії. В торговельних мережах товари Made in Russia будуть спеціально позначати. Вже в найближчий час всю продукцію сусідньої країни, яку реалізують магазини міста, промаркують. Такий спосіб підтримати українського виробника запропонував виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Вінницькі депутати одностайно підтримали. Ми повинні однозначно дати можливість всім нашим людям бачити, який товар вони купують. Це їхня справа, звичайно, це рекомендаційний характер, несе це рішення. Наразі, кажуть, у мерії ще не визначилися, яким чином позначатимуть товари російського виробництва. Вирішуватимуть це самі підприємці наступного тижня. Щоб це не було для них якесь обтяження, да, щоб потім не казали, що вони там повинні бути там одного кольору, одного, але вони повинні бути виділені. Категорично і однозначно депутати виступають і проти використання феєрверків у складний для країни період. До завершення АТО піротехнічні засоби у місті заборонили. Ми говоримо про тимчасову заборону по місту Вінниці в цілому. Я думаю, що знову ж таки всі люди повинні віднестися до цього з розумінням. Заборона феєрверків – елемент комплексної підтримки бійців АТО та поранених, що лікуються у військовому госпіталі. Власне, біля нього, в місцях відпочинку, найчастіше і використовують піротехніку. Ці хлопці, які сьогодні поранені, вони неадекватно на це реагують. Ми повинні їх сьогодні підтримати і зробити для них комфортні умови для видужання, щоб вони одужали, в тому числі психологічну травму. Це надзвичайно важливо. Порушників заборони жорстко каратимуть, вони сплачуватимуть немалі адміністративні штрафи. Виняток робитимуть лише під час державних свят. Проведення салютів погоджуватимуть з вищим керівництвом. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».